вдень сонце, а вночі місяць. То що сонце... Просто сонце світить, а місяць затемлює. А як вони сонце і місяць знають, коли треба виходити? То що ми знаємо, коли обід, коли вечір, коли утро. І треба завжди прокидати. Вранку прокидаємось, а ночі всі сплять. Дивися, місяць же такий самий, він круглий, да, і світить. Ні, місяць такий. А сонце з промінчиками, а в місяці вместо промінчиків зір. Зірки. Чому вдень сонце, а вночі місяць? Бо сонце по кругу землі ходить. А місяць? А місяць теж. Чому вдень сонце, а вночі місяць? Тому що сонце коротиться і ніч коротиться по кругу землі. А як можна розрізнити сонце і місяць, щоб вони обоє світять? Бо місяць, він світить білим, а сонце жовтим. І місяць, він схожий на букву С, а сонце на букву О. Може бути таке, що і вдень, і вночі буде сонце світити? Не буває такого. А навіщо людям місяць? Щоб воно світило ночі. Якщо буде і вночі світити сонце? То воно буде дуже світло, і люди не будуть знати, що ще ночі. Чому вдень сонце, а вночі місяць? Бо вдень треба йти вставати у садик, йти у школу, а вночі треба спати. Сонце і місяць якось відрізняється один від одного? Ні, бо місяць чорний, а сонечко жовте. А якщо вдень є сонце, то де тоді місяць діває? У космосі, мабуть.